16-ми дилей. Розповідай про лімфодренажний масаж. В якому місці ти маєш дрон? I'm okay. Покахала так, що згоріли дотла. Отак от ми працюємо. Обов'язково приходьте на концерти. Покаса. Фірміща така, що... Що, рендерен плей. В каком месте ты имеешь в виду? Слушай, а может это... Чтобы она появилась где-то раньше? Серёга, пожалуйста, вот это все вы делали с 16-ми дилей, и вы нужно, чтобы он прочитался, он не читается сейчас. Слышим? Очень круто. Тож, зараз ми пишемо концертні версії на Палац спорту на 4 березня. І також на весь наш тур, який пройде по всій Україні. Завжди всі пісні, які пускаються на радіо, вони відрізняються від тих, які потім виконуються на концерт. Мені не обов'язково було тут бути, але я приїхала, тому що в новому 2020 році я собі пообіцяла більше працювати на студії і більше бути в цьому всьому. Тому хлопці мені дозволяють, і мені дуже приємно, що моя думка має якусь вагу. Обов'язково приходьте на концерт. Мы слушаем сейчас песни и думаем, как сделать так, чтобы они на концерте звучали немножко иначе. Некоторые вещи, которые какие-то мелкие детали в аранжировке в большом зале теряются из-за реверберации, из-за эхо, отражения и так далее. Поэтому нам нужно какие-то вещи убрать, а какие-то вещи нужно наоборот сделать громче. Плюс у нас добавляются новые музыканты во время концерта. Соответственно, нужно менять аранжировки, чтобы дать место для им, для их инструментов, чтобы они позвучали круто. This is my look for the day. А можу розказати про те, що у Ріани позавчора вийшла нова колекція її косметики. Сьогодні я нафарбована, будь ласка, хайлайтером від Ріани. Ось тут я залишу ссилочку на її продукцію. Якщо хто-небудь володіє контактами і може передати мені бокс від Ріани нової косметики, то, будь ласка, я буду вам дуже вдячна. Духовно ми вже відпочили. Ну, я. Воно того не вартує. Кидають вах? 17, 18, 19. Ну, ти бистренько, звісно, умерла. Тепер починається дуже активна підготовка з різних сторін, починаючи з фізичної підготовки. Я займаюсь в залі, щоб покращити свою фізичну форму для двохгодинного концерту. Ми розробили з моїм тренером Назаром спеціальну техніку. Шукала я себе і ось у формі. Ходимо на вокал. Це моя найулюбленіша історія. Я займаюся не з однією людиною. Щоб займатися кожен день, ми вибрали декількох людей для цієї роботи. А на самом деле я жду цього концерту дуже, тому що це визов. Для спорту дуже непроста для звучання площадка. І на ній обсирались як монстри, так і починаючі артисти. І дуже би хотілося, щоб каска звучала круто, і ми робимо все для того можливе. Десь рік тому ми познайомилися з дуже цікавими людьми і записала пісню. Рік я хотіла, щоб ця пісня вже вийшла, тому що я думаю, що це одна з найулюбленіших моїх пісень в моєму виконанні. І так вийшло, що на Палаці спорту 4 березня ця прекрасна людина буде виступати разом з нами. Вот, это будет специальный гість нашей программы. Эта группа популярна у нас в стране, они давали у нас концерты, они выступали в талант-шоу у нас, даже скажу, они выступали в программе X-Factor. Вы можете сказать мне ваши варианты, кто вы думаете ця людина? Я можу підказати, ця людина не з України, не з країн СНГ, це іноземець. Покахала так, що згоріли дотла. Давай запишем всех и закончим на этом сегодня. Вот так вот мы працюем.
ще